Від проєктування до пуску газу. Комплексна послуга «Автономне опалення під ключ» від «Дніпрогазу» дозволяє дніпрянам швидко та просто перейти від централізованого на індивідуальне опалення, а також заощадити час та кошти. Послуга передбачає синхронне виконання низки необхідних для газифікації робіт – проєктування, зовнішнє і внутрішнє підключення, експертний супровід, підбір і встановлення необхідного обладнання та його технічне обслуговування. Цього року послугою «Автономне опалення під ключ» вже скористалися 70 дніпрян. Серед них і пан Віталій. Чоловік запевняє, результатом роботи газовиків цілком задоволений. Когда я решил обустроить в своей квартире автономное отопление, я обратился в Днепрогаз. Очень удобно в том, что Днепрогаз предоставляет полный комплекс своих услуг от оформления документов до подключения и запуска системы в эксплуатацию. Важливим етапом комплексної послуги є підбір газових приладів. На сайті Market104.ua та в мережі 104.ua клієнтських просторів представлені перевірені моделі газових котлів, водонагрівачів, смарт-модемів та сигналізаторів загазованості. Починаючи з середини серпня, кожен українець, що придбав у 104.ua газові прилади, автоматично став учасником акції «Авто для ЗСУ». Завдяки таким клієнтам, газовикам вже вдалося зібрати кошти на новий позашляховик «Міцубіші», що незабаром буде переданий до 46-ї десантно-штурмової бригади. При покупке котла я узнал, что часть денег перечисляется для армии, для покупки автомобилей, что меня очень сильно порадовало. Комплексною послугою від Дніпрогазу може скористатися будь-який клієнт, який хоче якісно, швидко та фахово облаштувати індивідуальне опалення вдома. Для цього дніпрянам достатньо звернутися до 104.ua клієнтських просторів. Для того, щоб замовити послугу з підключення автономного газового опалення під ключ, придбати необхідні газові прилади, а також долучитися до збору коштів для придбання нового авто для ЗСУ, мешканцям Дніпра та Дніпровського району достатньо звернутися до фахівців 104.ua клієнтського простору на вулиці Паторжинського, 24 та на проспекті Слобожанському, 96А. Персональні менеджери компанії врахують всі побажання клієнта, нададуть вичерпну консультацію та ознайомлять з повним переліком наявного газового обладнання. У Дніпрогазі нагадують, встановлювати та замінювати газове обладнання, а також проводити будь-які роботи на газових мережах можуть тільки досвідчені фахівці з відповідними ліцензіями та дозволами. У місцях самовільного втручання у систему газопостачання часто трапляються витоки газу, що призводить не лише до збільшення рахунків, а й може спричинити виникнення аварійних ситуацій. Не наражайте на небезпеку себе та своїх рідних. Звертайтеся до акціонерного товариства «Дніпрогаз».